Мої must-have речі в подорожі, що я раджу вам придбати. Я їхала 2 доби без будь-яких пересадок з Німеччини в Україну, і в мене є дійсно чим з вами поділитися. Перше, максимально закуповуйте усе в мініатюрках, тобто ось я придбала ось такий сухий шампунь. До речі, усім раджу, хто не користувався, мені здається, усі жертви маркетингу його вже давно придбали, але якщо ви не жертва маркетингу, це дійсно рекомендаціон. Його запах, вау, так, зійшла з теми трохи. Ось такі усі мініатюрки всього мені дуже допомагали. Дуже зручна зубна щітка. Ось так вона відкривається. Я її брала з собою і спокійно могла чистити зуби прямо в автобусі. Інший must-have – це серветки для інтимної гігієни. Саме ці я купувала в Єва. Не пам'ятаю за скільки, але вони доволі непогані. В мене не було ніяких подразнень, тому можу радити. Інша річ – це серветки для зняття макіяжу. В мене ось такі від Rituals, дуже зручне пакування, і мені сподобалися серветки, вони класно зволожують шкіру і добре прибирають макіяж. Але все ж таки моя порада – не фарбуватися вам в подорож, тому що вам гірше, от дійсно. Але окей, якщо сталося, ці серветки 100% вас врятують. Ще я придбала ось таку мініатюрку лаку для волосся. Коли я робила собі в потязі зачіску, дуже мене врятував цей лак і зробив зачіску більш такою стійкою. Із ручного ще в мене були серветки для обуви, але взагалі це можна взяти звичайні серветки, такі я купувала в Аврора. Ну, не знаю, чи вони дійсно допомагають, чи ні, мені здається, як звичайні серветки. Але взагалі я намагалася скласти в свою ручну кладь усе необхідне, тобто там був мій звичайний догляд, а я ним користувалася, коли були зупинки на заправках, і там я вмивалася, і все було окей. Але коли не було зупинок, користувалася серветками для зняття макіяжу, і вони чудово робили моє обличчя свіжим. Ще, щоб я придбала в майбутньому, це напевно, термальна вода, теж свіже обличчя, стільки годин в дорозі, мені здається, це буде така необхідна штучка. Пишіть ваші поради в коментарі, ваші must-have речі в подорожі, буде цікаво почитати. Ось таке відео вийшло, цьомки-бомки, па-па!